У Харківській державній академії дизайну та мистецтв вітали з ювілеєм художника. Професору кафедри графічного дизайну, графіку та живописцю Анатолію Кузьменку виповнилося 80 років. Об Анатолии Федоровиче можно сказать очень много. Он 17 лет возглавлял кафедру графического дизайна и практически создал ее. Тот коллектив мощный, молодой, энергичный, опытный, который сейчас есть на кафедре графического дизайна, а она сейчас самая большая у нас в академии, создан благодаря Анатолию Федоровичу. На святкування ювілею Анатолий Федорович прийшов разом із донькою Аліною. Вона успадкувала його талант до живопису і свого часу була студенткою вишу, в якому батько викладає вже не один десяток років. Он увидел у меня еще в детстве большие способности и таланты и старался поддержать как мог. В результате я стала грамотным специалистом, я художник-график. До ювілейної дати в академії урочисто відкрили персональну виставку графіки та живопису Анатолія Кузьменка. И он прекрасный художник. Мы всегда знали его, что он замечательный график. Он не расстается с карандашом, он не расстается с красками. Он рисует на заседаниях кафедры, на заседаниях ученого совета. Он всегда с инструментом. А теперь он открыл себя еще с новой грани. Он живописец. Замечательный живописец. Рідний край – наш земний рай. Так називається ювілейна виставка художника. Саме в невеликому селі з поетичною назвою «Рідний край» народжуються сьогодні роботи Анатолія Кузьменка. Вони увібрали в себе красу української природи та його пронизливу щиру любов до рідної землі. У нас є таке місце, це наша дача. І саме місце якесь волшебне, тому що туди приїжджаєш і ти хочеш писати стихи, петь пісні, робити красиві картини. Очі такі стоїть, що й сіпає вонька, сподобалось мені, сподобалось. Він чудово пише українські хати, і коли вдивляєшся в цю українську садибу, то нібито відчуваєш енергетику цієї садиби. Тобто настільки він вдало може передати саме колорит, саме традиції українські. Сам Анатолій Федорович переконаний, він ще не написав свою найкращу картину. Художник гостинно запрошує до улюбленого рідного краю, в красоти якого не можна не закохатися, та ділиться творчими планами. Плани у мене на майбутнє хороші. Я думаю, що я буду ще сильніший. Я думаю, що я зроблю краще.